Протягом 2 діб на Миколаївщині не фіксують російських обстрілів. Забирали машини, уводили на допити. Про 9 місяців окупації розповіли жителі Снігурівки. В реанімаційне відділення однієї з міських лікарень волонтери передали 7 багатофункціональних ліжок, привезених з Німеччини. На Миколаївщині протягом 16 листопада не зафіксували ударів російської армії. Це 2-га доба поспіль без обстрілів території області. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. У Миколаєві, Миколаївському, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах протягом 16 листопада було відносно спокійно. 15 листопада вперше з 6 липня російські війська не обстрілювали область протягом доби. Втрати російських військ станом на 17 листопада. Особовий склад – близько 83 110 осіб. Танки – 2878 одиниць. Бойові броньовані машини – 5804 одиниці. 1860 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1531 безпілотний літальний апарат, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4362 одиниці. Спеціальна техніка – 160 одиниць. 16 кораблів та катерів. Збито 474 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Когда удирали, они сказали, что тут остались смертники, и нас будет это, нас украинцы будут, наши будут нас бомбить. Здесь от Снегирёвки ничего не останется. Ну, а потом на рынке где-то 10:30 зашла какая-то техника, был туман. Естественно, мы не увидели, желтые повязки были как белые. Все подумали, что вернулись же, русские вернулись, потому что подошли к флагу русскому. Ну, потом мы подошли, увидели, что, это, что там же нету зеток и веток, а есть просто плюсы, и что пришла наши мальчики. От стояла все, що змогла. Відео, да, я скажу, знімали, заставляли Росія. Прийшли, угрожали, да, сказала на відео за зарплату, за этот, можу показати, не боюсь нічого. Но своїх дітей і внучку я відстояла. Во двор не зайшли. Що, вон машину у мене забрали. Потом ума не хватило на больше, они через 2 недели притянули. Дед говорит, пойди забери. Я говорю, не, ребята, притяните ее. Аккумуляторы сняли, магнитолу сняли. Ну, короче, ну, я восстановил, ездил. Садик. Калаяновой. Нас вообще это, нас, эта улица вообще заброшена. Выбирайте, конечно. Прапор ваш висить. Коли вивісили? Сразу. Мене 2 рази тут падли забирали. І через небо. Ми зато обиск ну, не знайшли. Мене забрали в те, як його, в бібліотеку. Малого мене в міліцію возили, то він там сутки був. Ой, все нормально. Вірите, ми такі раді. Ті, що донбаски були, більш-менш. Ну, ті чечени, погані люди. У мене тут, я ходив дерть купляти на Октябрьську, і автомат передьорували. Було, ну а що я зроблю, у мене немає автомата, нічого. Його забирали, ми сильно я переживала, бо щоб ніхто не здав, бо він же ж афганець і атовець. І ми сильно переживали, щоб його не забрали, не закрили. Його забрали, ну
Ми ж учасник бойових дій, ми заховали, а він, видно, в списках, може, ніде не числився, не знаю. Ну, слава Богу, пройшло. Вантажівка паркується біля місця відвантаження. Деякі ліжка складені одне на одне, деякі викочують окремо. Вони на колесах із запобіжними гумовими бортами. Окремо розвантажують матраци та інші конструктивні елементи. Ми співпрацюємо з німецько-українським благодійним фондом «Рейн-Некер». Так, ми збирали з наших усіх лікарень Миколаївської області, ну, скажімо, міста Миколаєва більше. От їхні потреби, звісно, усі потреби цей фонд німецько-український не мог задовольнити. І вони надіслали частину з того, що вони могли, і частину вони запропонували, що в них було в наявності, в них на складах. От. Ми попитали ще в наших лікарнях, вони були задоволені це отримати. Одразу скажу, все обладнання не було новим, але як за відсутності, краще мати таке, але воно все працює. Вони функціональні, вони нові, вони по габаритам нам більше підходять під наші двері, пройоми, щоб ми могли возити пацієнтів на них, а не перекладати їх лишній раз, особливо коли політравма. І вони просто гарні. Так, два пульти. Тут один пульт пацієнта, а інший пульт виїжджає з-під кроваті там. Це наш основний пульт, він більш функціональний. Пан Дмитро показує, що механізмами можна підіймати різні частини тіла пацієнта – ноги, тулуб, голову. Тобто змінювати положення хворого в різних площинах. Волонтери розповідають, що медичний вантаж прийшов вагою близько 15 тонн. Окрім медичного устаткування, в вантажівці були медикаменти, витратні матеріали тощо. В Німеччині збором вантажу займались представники української діаспори. Їх задача була зібрати та доставити до українського кордону. Далі працювали вже українські волонтери. На всю логістику від старту проєкту до закінчення десь 2 місяці. А хто займається логістикою? Займаються всі наші волонтери, котрі причетні до ДОФУ, та наші іноземні партнери, люди, котрі з часом виїхали з України, але в душі українців ми залишилися. Михайло говорить, що в Німеччині вже почали збирати наступний гуманітарний вантаж для лікарень Миколаєва. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. На Миколаївсько-Херсонському напрямку в бою поранення отримав військовий Максим. Сьогодні чоловік прийшов на своє перше заняття з реабілітації. Проблеми, переломи, позвоночники, грижі, травма коліна, травма предплечья, ну, в общем, все на одно. Пішов в шпиталь, мене направили сюди, тут мені люди допомагають, та й лікування безкоштовне. Ну, сьогодні перше заняття, а так, психологічно все нормально, аби здоров'я поправити і буде все окей. Військовослужбовців до реабілітаційного центру направляють з воєнного госпіталю. Тут вони отримують безоплатне лікування. Зараз до нас звертаються пацієнти з наслідками вогнепальних поранень, з травмами, осколковими пораненнями, та й ожогами, та й другими тяжкими пораненнями. Лікарі воєнного госпіталю направляють до нас хворих, з якими ми займаємося реабілітацією після тяжких поранень і наслідків осколкових поранень. Безкоштовну медичну допомогу можуть отримати і цивільні, що постраждали від обстрілів російських військ. Серед них Павло. На початку повномасштабної війни чоловік отримав уламкове поранення. А у вас яка проблема? Ви тут з чим займаєтесь? Осколки. Травму десь на фронті отримали? В Миколаїві. Вначалі попавши досі. Найпоширеніші проблеми, з якими звертаються до медичного центру – травми хребта та уламкові поранення, розповідає лікар-реабілітолог Владислав. Зараз, як така обстановка, то хлопці приходять з грижами, післяопераційні процеси після гриж, також порушення осанок, так як навантаження йде і виявляються грижі. Також осколочні поранення, ой, теж верхніх плечових суставів і колінах в основному. Коштує, якби індивідуальні заняття, ми підбираємо згідно діагнозу,
до пацієнта. Наприклад, якщо це пацієнта після операції грижі, то ми займаємося індивідуальним заняттям. Оце як хлопці працюють біля стіночки зі спеціальним санаролом. Станом на 17 листопада безоплатні лікувальні та реабілітаційні послуги отримали 128 пацієнтів, з них 122 військовослужбовця, працівники поліції та ДСНС за направленням з військових госпіталів, двоє внутрішньопереміщених осіб та 4 мешканці області, які отримали травми і поранення внаслідок ворожих обстрілів, розповів директор реабілітаційного центру Дмитро Моторний. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Швидкі на Миколаївщину прибули за запитом братської громади. В результаті надійшло 3 автівки. Їх розподілили по 3 напрямках – Херсонщина, Донеччина та братська громада Миколаївської області. У нас дуже багато на сьогоднішній день переселенців. Це саме переселенці з Херсонської області, з Донецької області. У нас більше 2000 на сьогодні внутрішньопереміщених осіб. Було прийнято рішення на виконкомі селищної ради звернутися до різних фондів із клопотанням, з проханням забезпечити громаду, а також з можливістю передачі автомобілів в інші громади. Очолює програму по доставці швидких допомог для потреб цивільних та військових Миколаївщини голова організації «Друзі України» Брок Бірман. Ми працюємо напряму з Міністерством охорони здоров'я та Центральним управлінням територіальної оборони. І ми з ними вирішуємо, куди краще направити швидкі, в залежності від потреб ЗСУ та цивільних. Тобто вони кажуть, де є нагальна потреба, і ми їдемо з ними разом сюди, аби доставити швидкі туди, де їх потребують. За словами начальника управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Максима Безносенка, після повномасштабного вторгнення з Миколаївщини передали 65 швидких на потреби Збройних сил України. Тому нам потрібно оновлювати транспорт на лікарнях, для того, щоб ми могли перевозити хворих на консультацію в Миколаїв, на консультацію в інші міста, для того, щоб ми могли забирати малорухомих пацієнтів, тих, які потрібна допомога, і вони не в змозі самі переміщатись між містами, між лікарнями. Перші 2 швидких організація передала Миколаївщині ще в травні. Їх віддали на потреби військових. Ще 3 надійшли сьогодні для потреб цивільних. Загалом в різні регіони України організацією «Друзі України» передано понад 70 автівок. Вікторія Андрушків, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.